А зараз на нашому скайп-зв'язку з нами Наталія Шульга, головний експерт групи «Реформа освіти та науки». Доброго ранку! Доброго ранку, Наталія. Доброго ранку! Давайте зараз поговоримо про скасування червоних дипломів. Взагалі, з якою метою МОН запровадив таку ініціативу? Ну, оскільки у нас іде процес реформування галузі, то, звичайно, є різні ініціативи, які нас будуть порівнювати з розвиненими країнами світу. В країнах світу немає червоних дипломів там і інших речей, але є відзнаки, які показуючи студент якимось чином був найкращим в своєму класі. І такі речі можна запровадити. Це базується на реальних даних про те, як вчився студент і яких висот в навчанні він досягнув. Але знову ж таки, тому для мати диплом в вигляді синіх, чи червоних, чи зелених і так далі, такого немає в світі. Є документ, який є в загальній базі даних, і цей документ можна завжди звідти витягнути тим організаціям чи працедавцям, які зацікавлені мати випускника певного закладу. От. А ці корочки, вони вже в час інформатизації не мають особливого значення. Подивимось, яка буде реакція суспільства, але це ініціатива мінімальна, яка, в принципі, не повинна дуже сильно впливати на процес. Але, по суті, це нічого не міняє. Чи буде червоний в нас диплом, зелений чи блакитний, як ви сказали? Ну, дивіться, якщо ми йдемо на шляху відзначення у випустці, яким чином вчився студент, і там є показники, а зараз вони є в процентах 100%, так? Тобто 80, чи 70, чи 60%. Було освоєння матеріалів. Це говорить само про себе, якої якості був студент. Розумієте? І саме це і буде цікаво дізнатися майбутньому працедавцю. Тобто це процес переходу від наявності документа як факту до якісного оцінювання того, які зусилля студент робив під час свого навчання. Але дивіться, завжди червоний диплом був такою мотивацією для студентів. Чи буде якась альтернатива, аби змотивувати студентів отримувати високі оцінки? Да, безумовно. Тому що, наприклад, якщо я вам скажу, як подаються на навчання в таких університетах, як Гарвард, Стенфорд, Оксфорд, ну, найкращі університети світу, вони не дивляться, яка корочка, вони дивляться, як вчився студент на випуску. І оскільки ми йдемо цим шляхом вже з 2005 року, коли було початок підготовки ведення ЗНО, тобто зовнішнього оцінювання незалежного, так? І потім Болонський процес, який замість того, щоб була оцінка, йдуть проценти того матеріалу, якого ви засвоїли під час свого навчання. Так от оцей процент і показує, тобто нижчий процент – це те, що ви просто здали іспит, але неякісно. Бальна система, 100-бальна система, так. Я по ній якраз в 2005 році починала навчатися, середні, так. А коли у вас є середній по всіх ваших курсах, от те, що дивиться, наприклад, Гарвард, вони не беруть документи того студента, який на загал під час свого навчання в середній школі, в старшій школі, мав менше 96-98%. Навіть не будуть розглядати ваші документи. І це і є мотивація. Тобто, і вони дивляться за останні 3 роки. Тобто вони бачать, що останні 3 роки студент був мотивований вчитися дуже добре і йти далі по академічній кар'єрі в найкращий університет. Тобто ми просто міняємо радянську форму
відзнаки на сучасну форму, яка показує постійну мотивацію до навчання, до знань. От, тобто це іде такий процес. У мене єдине зауваження, тому що він повинен іти паралельно з викладацькими зусиллями. Тобто викладання теж повинно бути структурованим і глибоким, і значення повинно мати не тільки обсяг матеріалів, да, а те, як ми, наприклад, зіткнулися з тим, як PISA, міжнародний тест, показує глибину знань і практичне використання знань в житті, тобто практичні завдання, які здатний вирішувати підліток в своєму віці 15 років. От таким шляхом, якщо ми йдемо, то тоді ця зміна є логічна і правильна. Пані Наталю, але Болонська система, наскільки я знаю, передбачає все-таки більше роботи самих студентів. Викладачі тільки дають основу, а студенти вже самі глибше все вивчають. Як це можна? Але вчителі роблять ту рамку чи ту платформу, на якій студент буде більше навчатися. Розумієте, якщо вчитель працює зі студентами по проектам, і в цьому проєкті потрібно вирішити, яке завдання важливе, то це одне. А якщо вчитель дає завдання запам'ятати якийсь матеріал, то це інший процес навчання. В реформі освіти ми закладаємо саме підхід такий науковий, тобто дослідницький підхід, там, де кожен студент повинен вирішувати певні завдання, сам винаходити ці рішення і таким чином тренується його мозок на, ну так як у науковця, і тоді можна визначити, як він може працювати в групі студентів інших, як він соціалізований, як він працює з матеріалом, з базами даних, як він може досягати цього рішення або конструкцію якусь робити. Розумієте, про що йдеться? Це зміна абсолютно підходу, як відбувається процес навчання. І, звичайно, студент оцінюється по багатьом ознакам, і потім зовнішній тест і міжнародний тест допомагає визначити його рівень. До речі, міністр освіти і науки Сергій Шкарлет хоче запровадити грошову винагороду для випускників, які складають ЗНО на найвищий бал. Як думаєте, наскільки це буде ефективно, аби змотивувати абітурієнтів? Я не знаю аналогів такого в світі, щоб школярів стимулювати грошима. Ну, от у мене також завжди виникає такий оцей, таке, ну, от сумніви з приводу цього законопроекту, тому що от є тут цей підкуп такий трохи. Я вам короткий приклад ставлю. У нас в Ужгороді в Україні в якомусь містечку запровадили таку систему і вже містечково пробують це робити. Ви знаєте, у світі є стипендії. Стипендії для подальшого навчання в закладах вищої освіти. От моя донька, наприклад, в Америці отримувала стипендію для жінок в інженерії. Розумієте, вона в технічному університеті вчилася, де було мало дівчат. Но вона отримала таку стипендію. І це от стимулюючи є, тому що коли вам потрібно платити за своє навчання, а особливо життя в великих містах набагато дорожче, ніж в маленьких містечках чи в селі, то це має величезне значення, тому що це дає вам можливість нормально жити, харчуватися, може навіть ходити в кіно там чи в театр, додаткові кошти. Розумієте, тобто стипендія на навчання – це є дуже важлива річ, і в Україні їх мало. От, вже коли ви вчитеся, то ви можете претендувати на таку стипендію. А от підхід, коли ви гарно вчилися в школі, а потім ви вступаєте, така стипендія була би дуже гарна, але вона повинна бути прив'язана з вашою подальшою долею навчання в закладі вищої освіти, а не просто як бонус за те, що ви гарно вчилися в школі.
Тут питання, треба дуже чітко продумувати і дуже чітко формулювати цю мотивацію, для чого даються ці гроші. Тому що якщо ми міняємо підхід нашої освітньої з тим, що не 100% випускників шкіл повинні йти в університети, а робити професійну кар'єру і вже йти працювати після 12 класу, то така стипендія, вона втрачає смисл, тому що людина йде працювати, отримує гарну зарплату. Пані Наталю, болюче питання. У зв'язку з пандемією багато країн, та й Україна, зокрема, долучились до дистанційного навчання. На вашу думку, чи погіршить це знання наших дітей? Дистанційне навчання – це форма навчання. Розумієте? В законі 2017 року ми зробили абсолютний прорив. Те, що я називаю, ми поламали паркани і відкрили шлагбауми для всіх форм освіти. Ми їх зробили всі легітимними. І серед них є і дистанційна, і домашня форма освіти, екстернат. Тобто всякі інклюзивна освіта, всі форми освіти тепер є в рівних умовах. І про що це означає? Це означає, що програма, по якій вчиться учень, і при тому кожний учень буде можливість мати свого навчального шляху, вибір може вчитися по тому, як він краще може освоювати знання. От це говорить більше про проблему вчителів і організації шкільного процесу і оцінювання в кінці. Тому тут оцей елемент треба розуміти і розрізняти. Тому якість освіти завжди потім визначається при тестуванні, при екзаменах. І тут скоріше треба думати, яким чином так формулювати ці завдання і їхню перевірку, і оцю комунікацію між вчителями, учнями і елемент соціалізації, який ми втрачаємо, це найбільша проблема, коли немає такої класної роботи між учнями в бібліотеці там чи так далі. От це є питання важке. А дистанційне навчання само по собі не є принципово якимось поганим там чи неправильним і так далі. Треба просто розуміти це. І досвід цього року показує, що найбільш потерпали вчителі мистецтва, музики, спорту, балету. Тобто там, де дійсно дистанційно практично неможливо досягнути якихось результатів, бо там повинна бути робота в балетному залі, чи в басейні, чи десь, знаєте. Ну, уявляєте, про що я кажу, да? Так, от. І плюс тут ще про молодшу школу. Їм насправді дуже складно, тому що вони ще маленькі. В перших класах не всі навіть читати вміють. І без допомоги батьків вони реально нічого не можуть зробити. А батьки мусять працювати, і тут теж дилема. Початкова школа буде працювати, так, як і садочки, тому що це дуже подібні варіанти роботи і вік, який не дуже чутливий до цієї хвороби, тому будуть працювати. На вашу думку, чи цьогоріч, січневого локдауну, чи належним чином організоване дистанційне навчання? Тому що коли був минулорічний локдаун навесні, коли він був такий жорсткий, організували телешколу. Але наскільки я пам'ятаю, у мене є молодший брат, там була величезна кількість помилок, навіть от третій клас, математика. Чи от належним чином зараз організовано це? Чи врахували помилки минулих років? Ну, по-перше, я хочу сказати, що помилок було не так багато, як про них кричали і писали. І, знаєте, там були помилки, наприклад, про масу фотона, яку не кожний професійний фізик вам чітко опише. Да? Тобто на це відгукнулася громада Академії наук зразу, тому що там багато фізиків. А це про що я кажу? Що якщо брати кількість помилок на кількість матеріалу, який був доступний, то це був мізер. Це перше.
Потім треба розуміти, що це було організовано за один тиждень після об'явлення карантину. І це такого в світі ніхто не міг досягнути. І це треба українцям думати про те, що все-таки у нас є вчителі здатні так мобілізуватися, дати можливість. Тепер є нова ініціатива, яка називається ЗШО, загальна ця школа, загальноукраїнська. От вона, звичайно, пов'язана вже з використанням комп'ютерних платформ. І вона має обмеження там, в тих місцях, у кого немає комп'ютерів, звичайно. От. І все-таки ці ініціативи на державному рівні, вони продовжують розвиватися, і підключені всі ініціативи приватних організацій, які займалися освітніми елементами, дистанційними лекціями і тому подібне, для старшої школи і тому подібне. Тому я думаю, що ця ініціатива буде покращуватися, розвиватися, і буде така можливість для тих, хто вибирає дистанційну форму навчання, чи домашню, чи інтернат, в нормальних умовах вона буде збережена і вона буде продовжуватися. Повертаючись до навчання от у звичайному форматі і до помилок, про які ми згадували тільки що, також минулого року дуже багато було новин про те, що дійсно у підручниках є багато помилок, навіть знайшло це місце у інтернет-жартах. Наскільки я знаю, Кабмін і МОН казали, що будуть зараз набагато жорсткіші правила відбору підручників для навчання. Як загалом це буде проходити? Чи зміниться якось ця процедура відбору підручників? Абсолютно, тому що світ міняється дуже швидко. Рішення вже прийняті на рівні МОНу про новий процес і підготовки, і рецензування. Тобто, що це означає? Що якщо у вас немає нормального рецензування, тобто і що це означає? Що коли гарні спеціалісти, які вже працюють на рівні професорів університетів чи в академічних інститутах дослідниками і також викладають в університетах, не переглядають текст і завдання підручників, то там можуть бути що завгодно. Але тепер створена незалежна база експертизи підручників, і також нова ініціатива про підготовці нових підручників або підручників нового типу. Наскільки мені відомо, найкращі підручники для старшої школи будуть мати додаткові такі додатки онлайн, які будуть доступні для студентів. Тобто підручник буде мати свій обсяг, але будуть додатки ще електронні до цього підручника, які дають можливість глибше або розширити ті завдання і ті знання, які будуть надаватися. Це новий підхід, і будемо надіятися, що він спрацює дуже швидко, тобто в цьому році цей процес оновленого процесу підготовки підручників і матеріалів для навчання буде зроблений на новому рівні. Тобто всі можливості для учнів і студентів у нас в процесі розробок. Давайте ще Абсолютно. Поговоримо. Тому що це, дивіться, нам в цьому плані коронавірус дуже сильно допоміг, тому що він струсив всю систему світову. А українську – це освіта і медицина отримали такий реальний поштовх. Я завжди говорила про те, що реформа без фінансування, реформа без переосмислення процесу неможлива. І нам тут поміг коронавірус і перевірити медичну сферу, її здатність, її гнучкість, її можливість. І освітню систему, те саме. Тому це дві галузі суспільного життя, які визначають якість життя суспільства на багато років. Освіта – майбутнє, а медицина – здоров'я нації. Тому я дивлюся на це, скоріше, позитивно, ніж негативно, тому що це дало можливість
людям побачити, як організовані ці дві сфери в країні, і все-таки спробувати приймати правильні рішення і реформу проводити в правильному напрямку. Пані Наталію, давайте поговоримо ще про зовнішнє незалежне оцінювання. Це вже буде другий іспит такий у такому форматі і в умовах пандемії. Чи будуть якісь зміни цього року? Чи, можливо, якось по-новому будуть адаптовувати для абітурієнтів цей екзамен? Я не думаю, що будуть якісь зміни, тому що дистанція і маска, як показали 19 незалежних досліджень в світі, гарантують вам не зараження. Тому організувати процес, де сидять люди 2 метри один від одного і працюють над іспитом, не важко. А чи будуть якісь нововведення, що не стосується загалом пандемії, карантину? Ну, у нас іде постійний процес, як би вам це коректно сказати, випробовування системи освіти. Зовнішнє незалежне тестування має одну єдину завдання, одне єдине завдання – порівняти рівень освіти випускників на рівні цієї країни, незалежно, де вони вчилися. В місті, в селі, в маленькому містечку, вдома, дистанційно, екстернатно, немає значення. І цей іспит, він для того, щоб потім в заклад вищої освіти міг побачити, які абітурієнти подаються до цього закладу для подальшого навчання. Два завдання – перевірити знання і відбір студентів в найкращі заклади вищої освіти. Яким чином відбирати – це питання, знаєте, які вже з 2005 року, це питання постійно в розробці. Чому? Тому що розробники теж не можуть збагнути, які ж саме тести краще готувати. Наприклад, по аналогії, в інших країнах є один тест. І він схоластичний – це мова і математика. Чому? Тому що якщо ви не знаєте мову досконало, ви не зможете потім в університеті освоювати знання на ще більшому, глибшому рівні і спілкуватися нормально зі своїми однолітками і з академічною професурою і так далі, тому подібне. Тому мову треба знати досконало. Математика – це логічний апарат, який повинен бути підготовлений для можливих подальших досліджень. І це зовсім інший підхід, ніж просто жити і спілкуватися. І дуже рідко, коли вимагається додатковий тест на якийсь предмет. Тому в нашій країні перед переходом від іспитів радянського типу до ЗНО вирішили робити оцей плавний перехід, де не тільки мова, математика в одному тесті, а і додаткові тести, так як було раніше в Радянському Союзі. Біологи здавали мову у вигляді твору, математику, біологію, хімію. Люди, які йшли на гуманітарні професії, здавали історію, чи здавали там якісь інші соціальні предмети. Це отака у нас історія. Тому кожен рік у нас можуть бути якісь сюрпризи. А до речі, наскільки я чула, була така ідея роз'єднати українську мову та літературу. Завжди це було один тест, а була ідея в цьому році роз'єднати, щоб була окремо українська, окремо література. З чим це пов'язано і взагалі яка мета цього? Я ж вам намагаюся пояснити, що логіки глибокої в цьому немає. Це ті люди, які працюють і складають тести, це люди, народжені в Радянському Союзі. Їм дуже важко відійти від цього розуміння, що такі тести можуть бути, але для тих закладів вищої освіти, які будуть їх замовляти, потребувати їх. Наприклад, якщо абітурієнт вступає на
якийсь факультет, який готує письменників, якихось дослідників літератури і тому подібне, то вони можуть попросити окремо тест по літературі. І не обов'язково український, вони можуть попросити тест на світову літературу, там так далі, тому подібне. Тест по мові може бути настільки глибоким і структурованим, що він може мати елементи аналізу літературних текстів, глибокого аналізу, і виявляти знання цього абітурієнта в літературі з цього приводу, з точки зору аналізу текстів. Тому що це є дуже важлива така навичка, і вона не є тривіальна. От, знання слів, знання побудови речень і так далі. От. Ну, у нас чомусь от весь час щось пригадують, вигадують, і замість того, щоб зробити один гарний тест схоластичний, весь час хочуть мімікрувати радянську систему по підготовці інших текстів. Я чула думки у викладачів, оскільки я викладала і в Могилянській академії, і в університеті Драгоманова, і в дипломатичній академії, що якщо не тестувати випускників різними тестами, то взагалі рівень першокурсників буде настільки низький, що прийдеться в університеті ну, виконувати програму старшої школи за один рік. І це витрачання зайве часу замість того, щоб глибшими речами займатися в закладі вищої освіти. Ну, різна є логіка і підходи, але факти є такі. Дякуємо, пані Наталю. Сподіваємося, що все-таки від радянщини ми відійдемо, будемо розвиватися, і пандемія реально нам допомагає багато чого випробувати і всього досліджувати. Дякую вам за ефір. Нагадаю нашим глядачам, що у нас на скайп-зв'язку була Наталя Шульга, головний експерт групи «Реформа освіти та науки РПР». Друзі, дякую за вашу увагу, адже ми завжди готуємо для вас багато цікавої та корисної інформації. Не забувайтеся підписуватися на наш YouTube-канал «Правда тут», аби нічого не пропустити. І не забувайте про дзвіночок, який буде вам нагадувати про те, що на нашому YouTube-каналі вже з'явилися нові і цікаві новини.